До Дня подруг ми підготували добірку справжньої зіркової дружби. Нині відомі сольні співачки, а в минулому солістки мега-популярного тріа «Віагра» Альбіна Джанабаєва і Єва Бушміна не перестають демонструвати свої теплі почуття на публіці. 28-річна Ріана і 47-річна Дженніфер Лопес завжди захоплювались одна одною. Рірі зізнається, що мріє про дует з Джей Ло, а Лопес називає себе фанаткою барбадоської співачки. Зірка серіалу «Щоденники вампіра» Ніна Добрів і актриса Нікі Рід, відома за фільмами «Сутінки», багато років були кращими подругами. І по цей день їхня дружба триває. Ірина Білик та Ольга Горбачова можуть бути прикладом своєї багаторічної дружби. Зірки підтримують дружні стосунки вже дуже давно і з великою повагою ставляться до цього.